Один з наймасштабніших міжнародних турнірів з боксу пам'яті легендарного одеського боксера Семена Трестіна стартує цього вівторка в Одеській юракадемії. У змаганнях візьмуть участь більше сотні дорослих боксерів з 16 країн світу. Цьогоріч бої відбудуться на новому олімпійському ринзі. Третій год усиллями небезрозлічних представителей федерації, действительно социально ответственных наших земляков. Турнир этот имеет статус турнира класса А, выше только кубки, чемпионаты Европы, мира, ну, Олимпийские игры, поэтому турнир действительно знаковый. Турнір відбувається щорічно, і це вже 23-тє змагання. Вже багато сезонів поспіль кубок Трестіна проходить у спорткомплексі Одеської юракадемії на 4-тій станції. Учасників завжди залишаються гарні враження від умов на змаганнях. Спасибо президенту, спасибо Халиду Мусаеву, спасибо большое народному депутату Кивалову Сергею Васильевичу, который нас всегда предоставляет нам место, где можем провести этот чудесный турнір. Одним з головних фаворитів турніру традиційно є одеська команда. Вона включає декілька титулованих боксерів, які вже відзначилися перемогами на міжнародній арені. Можна відмітити таких спортсменів, як Максим Молодан, він майстер спорту міжнародного класу, який буде виступати в весовій категорії 69 кг. Цотнер Агава, супертяж наш, який перед цим виграв теж міжнародний турнір класу А в місті Херсоні. Марат Григорян, 91 кілограм, теж молодий парень, але видаючийся такий боксер, який думає, що в майбутньому не один турнір виграє ще.